Так, хочу вам показати барахолку Фінляндії. Що тут продається? Це великий магазин. Продаються акумулятори. Дуже багато чого цікавого. Це поки не знаю що. Напишіть, будь ласка, в коментах, що це може бути таке. Так, інтересна штука. Фотоловушка, ребята. Можна ночі ставити і ловити звірів. Дуже цікава штука. Така ж штука теж є. Тут 10 євро. Так, це я не знаю, що. Камера. І ночі світить, ну, бачить. І днем, якби така, 25 євро. Ноутбуки. Ноутбуки, ребята. Ноутбуки по 130 євро. Ось стіна. Ось так от. Дуже великий магазин. Багато чого цікавого. Ось такі жилети по 10 євро. Так, багато посуду, багато всяких речей, багато чого цікавого. От 50% скидка на речі. Так. Є такі стульчики і багато-багато цікавого. Так, ну це все зрозуміло. Зараз покажу вам мікрохвильова піч. Ну, дороговато, щось 28 євро, я думаю, це щось дороговато. Так, телевізор 49 євро. 49 євро телевізор. Дивіться, такі старовинні часи за 20 євро з маятником. Такі часи були в моєї бабусі. Дивіться, який магнітофон. 29 євро. Ось так. Так, печательна машинка. 24 євро. Чик-чики. Пошла жара. Так, далі. О, можна в футбол пограти. 15 євро стоїть. Ось така. А, для хокею. Не футбол, а хокей. Вибачаюсь. Так, а, велотренажери, дивіться. Велотренажер коштує 45 євро. Але такий дороговасенько. Щось дороговасенько. В других я бачив по... Я вам скину відео, 3 євро. Тут аж 45. Так, що вам ще показати? Велосипеди. Ось такі є. Дивіться, апарат. Чик. В ньому повертаєш. Ось так повертається. Два колеса зразу. Цікаво. Коштує 120 євро. Оце забагато. Других... таких блошиних ринках, можна сказати, можна купити і за 30. Набагато кращий. А це простенький. А це простенький. А хоча може бути і не простенький, може в ньому бути і електромотор. Тоже, будь ласка, напишіть в коментах, бо я не розбираюся. Може, із-за цього він такий
якби й дорогий. Тут на ньому ще якась така фішечка є. Багато цікавого. Показує відьма скорость. Якось так. Так, що ще показати вам? Ну, до автомобіля 65 євро. А, утюги, дивіться. Є що цікаве. Утюги 5 євро. Якщо комусь потрібен такий утюжок, можу придбати. Так. Друзі, пишіть в коментах, кого що цікавить. Дуже багато чого тут цікавого є. Можемо посоветуватись. Підскажу, що скільки коштує. Ну і так далі. Це щось цікаве, не знаю що, але теж щось цікаве. Поки не знаю. Теж напишіть в коментарях, що це таке може бути. Дуже цікаво. Павер. Ну це якийсь масажер, напевно. Я так думаю. Не можна. Так, покажу вам ще морозильна камера. Ось така хороша камера, 69 євро. Вона внутрі дуже велика, на ключик закривається. Машинка стиральна. 100 євро. Це дороговато, друзі, можна купити набагато дешевше. Чим воно коштує. Дивіться, такі коврики є. По 65 євро. О, чемоданчик. 14 євро. Це дуже дорого, друзі. Дуже-дуже дорого. Це такі речі продаються дуже дорого. Ох ти. Електроточілка. В принципі, навіть можна буде взяти. Це ще подумаю. Такий посуд є старовинний. Євро 50. А саме цікаве то, що тут можна знайти такий посуд, який буде дуже коштувати дорого. І продати десь на аукціоні набагато дорожче. Тут просто речі є, продаються по євро, по 2 євро, по 3 євро. Можна такі речі знайти, або треба знати, що шукати. Ну, трудно сказати, що саме, але ось так. Багато цікавого є. О, якісь такі флажки є. Хто розбирається, може теж підказати в коментарях. Так, зараз покажу вам дуже цікаву річ. Ось так виглядає сам магазин. Багато речей цікавих. І все остальне. І так іде він по рядах. Така є цікава картина. 5 євро. Диски, ігри, фільми, музика. Все на любий смак. Якби так. Така штука є цікава, дивіться. Дуже добре зроблено. Хто розуміється, той знає, що це таке. Раніше бабусі таким, я так розумію, робили нитки. Якось так. Так, ну якщо я не прав, можете мене виправити в коментарях. Так, багато речей, гантельки і все остальне.
утюжок 13, а 10 євро. Ну, таке, іграшки, це все зрозуміло. Дуже багато речей, багато чого продається, багато дисків, парик, може комусь ще лялька, лялька може комусь понадобиться, ну і все таке. Це ще теж цікаве. Так, хто розбирається, хто може перевезти, я думаю, зрозумієте, що це таке. Так. Їдемо далі. Дивіться, скільки посуду всякого гарного продається. Для когось це може дорого, для цієї, як би так, країни це недорого. У них зарплати великі, для них це копійки. І ось так. Так, як красиво. 3 євро. Попільничка, я так розумію. Така цікава. 20 євро коштує. 8,50 євро. Такий наборчик качечок. Ну, і все таке. Так. Тут що ми маємо? Теж посуд. Дитячі іграшки. І все таке. О. Це хороша штука. Хороша штука. 18 євро. Скільки там кілограм? Не знаю, друзі. Не можу зрозуміти, але ось так. Ось такі бокали є. Дивіться. 16 євро. О, дивіться, який посуд гарний. Багато красивого чого. О, техніка. Дивіться, що тут ми маємо. 49 приставка ігрова. Ось така штука є. Багато цікавого. Це теж я поки не знаю, що, але щось цікаве. Так. Багато тут цікавого. Чи комп'ютери є. Ну і все остальне.
великі телевізори. Це, я так розумію, це автомобільний телевізор. 10 євро. Вставляється в нього флешечка в автомобіль. І дивимося, якби так кіно. Так. Це 79 євро, по-моєму, ребята. Такий дороговастий LG телевізор, великий. Бачите самі. Тут 5 євро. Нічого не можу зрозуміти. Може, це якась неробоча техніка, але я не думаю, що неробочу техніку будуть сюди приносити. Ось так. Так. Посуд. Знову посуд, посуд. Одежда, посуд, іграшки. Все таке. Дитячі іграшки, кораблики, машинки. Це все зрозуміло. Ух ти. 2 євро. Можна було б, в принципі, взяти. Все таке. Дитині. Дивіться, які машини продаються. 12 євро. Реалітет, а? От і яка красота. 12 євро. Такі цікаві машини. Тяжова така машинка. Таке чувство, що на пів кілограма важить. 15 євро. Красота. Ну, це вже трохи поновіше. Вже, як бачите самі. Дивіться, які. Заряджаємо і стріляємо апарат. Це понятно, зрозуміло. Машина на пульту управління. Така велика. 15 євро. Так, а тут якась така цікава ігра. Будемо перекочувати шарик. Ось так. Це все такі натуральні камні. Дивіться, знайшов GPS трекер. 20 євро. Ось так виглядає.
акумулятори. Не знаю для чого вони, але по 5 євро. Ось так. Так, друзі, чекаю вас в себе на каналі. Дуже буде цікаво. Побачити ваші коментарі. Кого що цікавить, пишіть. Обов'язково зніму відео, покажу вам. Далі буде вже скоро рибалка на щуку, на осьотер і так далі. Так що не пропускайте і підписуємося. Всім пока!